Івано-Франківськ у снігу. В ніч на 5 лютого дощ перейшов у снігопад. Та незважаючи на значні опади, уже вранці вони припинились, а сніг перетворився у слякоч. Зранку фактично все місто до початку снігопадів було посипане сіллю, для того, щоб не намерзало. От, і фактично, навіть якщо зараз буде мороз, то та сіль вже буде працювати, яка є. Вже дороги є посипані. Так, до справжньої негоди комунальники готові. Щоправда, техніки мало і може не вистачити на всі критичні точки міста одразу. На жаль, у місті техніки для прибирання тротуарів фактично у нас одиниці, а такі, які можуть сам менші, то дві одиниці, два трактори, які можуть посипати. Все робиться вручну, тому якщо буде мороз, буде слизько, якийсь певний проміжок часу, поки люди вручну це все не обігають, не посипають. А мороз буде, кажуть синоптики. Якщо сьогодні, 5 лютого, ще плюсова температура, то уже від завтра варто очікувати мінусів. На завтра ми вже очікуємо зменшення кількості опадів, тобто будуть невеликі опади. Зниження температури повітря в нічний час особливо, це до 8 градусів морозу, в денний час ще буде від 2 морозу до 3 тепла. Тож чекаємо на ожеледицю та налипання снігу. Такий стан справ буде і на вихідних. Також очікуємо посилення опадів, знову сильний сніг, місцями дуже сильний. А на вихідні ми очікуємо зниження температури повітря, тому що ми опинимось під впливом антициклону, тобто без істотних опадів буде погода, але вночі температура повітря сягатиме 16 градусів морозу, а в день 5-6 морозу. А вже з понеділка синоптики передбачають потепління, і решта місяця може бути такою ж теплою, як січень. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».